коли працювала у Ростові там з переселенцями, для мене було надзвичайно дивно дізнатися, що багато хто з них, хто переїжджав, до речі, зовсім не всі вони хотіли їхати в цьому напрямку. Багато хто просто не міг дістатися безпечного коридору. Це були вимушені кроки, розумієте? Але більша частина, вони просто не знали України. Вони просто ніколи не виїжджали за межі Донецької та Луганської областей. Тому ці області, вони вже давно Україною були втрачені як інформаційно-комунікаційний простір. І Крим в тому числі. В сучасному світі територія держави, вона визначається не так сильно міжнародним правом, хоча я юрист-міжнародник за першою освітою, як людьми, які готові захищати цю територію, які ідентифікують себе з цією територією. Ці люди не ідентифікували вже себе як Україна, так? Тому вони обирали цей напрямок. Ну і ми бачимо, що відбувається зараз. Так от, що робили в рамках плану Маршала, наприклад, щоб встановити мир між Німеччиною і Францією після Другої світової війни? Вони робили міжкультурний дитячий обмін. Діти їздили в сім'ї. Французи їздили до німців, німці їздили до французів. І це було десятиріччями, ці програми обміну. Я впевнена, що якщо б такі програми спеціалістів, вчителів, дітей були всередині в Україні в 90-ті роки, ми не мали б проблеми Донбасу і Криму. На жаль, мало їздять зі Львова в Донеччину і Луганщину, бояться. І це неправильно. Тому що це не вирішує проблему соціальної дезінтеграції. Це може, якби, допомагає дітям побачити Львів, але це не сприяє розвитку толерантності і широти мислення у іншій частині нашої держави. Розумієте? А там є свої проблеми. Ми просто багато зараз працюємо в цих програмах, в тому числі, і знаємо, як це сприймається, в тому числі, освітянами з Донецьку і Луганську. Вони кажуть, нам дуже прикро, що до нас не їдуть. Чому? В нас є що показати. Ми ж всі одна Україна. Тому три речі, які могли б значно змінити систему освіти конкретно в Україні. І зараз я виходжу за рамки традиційних речей, безумовно, про покращення якості методик і горизонтальних навичок. Я зараз говорю про вертикаль. Емоційний інтелект, критичне мислення, там міжкультурний обмін. Освітній обмін всередині держави. Якщо б в Україні були програми, коли б діти могли б поїхати і повчитися в школі в іншому регіоні і пожити в сім'ї в іншому регіоні, хоча б на одну чверть, а потім зробити те ж саме, розумієте? Тобто, щоб цей обмін був взаємний. Ми б вирішили проблему соціальної дезінтеграції і якби створили соціальну тканину всередині країни за 3-5 років. Якщо б це б набуло масштабу.